При виїзді з нуля так сталося, що машина вилетіла з дороги, і ми врізалися в дерево. Ну, слава Богу, всі живі. Військовослужбовець Юрій пригадує, як на Донеччині травмував ногу. На фронт він пішов півроку тому помічником капелана, але згодом перевівся у стрільці. Нині чоловік лікується в центрі бойової травми на Рівненщині. В деяких госпіталях казали, що ти залишишся інвалідом. Але коли я приїхав сюди, мені такого ніхто ні разу не сказав. А навпаки, що все буде добре, ми тебе на ноги поставимо. Будуть ставити пластини тиждень-два, і мене вже виписують на реабілітацію. Я вже собі можу спокійно вертатися назад до хлопців. Дружина каже, ні, не вздумай, ну але треба. Ще багато роботи маємо. Максим отримав поранення ніг поблизу Бахмуту. Ставив пластини, ліву ногу збирають там, і пересадка шкіри, і дуже така серйозна травма. Обіцяють, що навіть буде футбол грати. Я би хотів мати змогу тримати дитину на руках, носити її. Більше нічого такого не потрібно. Ну, як буде можливість, то повернутися до своїх побратимів, бо, як то кажуть, в голові ідея, в серці нація. Загалом у центрі перебуває до півсотні пацієнтів, всіх їх лікують безплатно. У них зазвичай бойовий дух такий трошки підірваний, вони оце тільки недавно отримали травму, настрій понижений, часто депресії бувають. Але ми в лікарні, ми їх так налаштували за рахунок нашого спілкування, ставлення, підходу до них, що вони, в принципі, ну, так сказати, настрій в них вже покращений трошки, депресії як такої немає. Ми маємо доволі широкий спектр оперативних втручань, які включає в себе заміщення дефектів кісткової тканини, заміщення дефектів шкірної тканини, синтези переломів трубчастих кісток. Також ми маємо можливість в певній мірі відновлювати функцію кінцівок, відновлення роботи нервів. На лікування військових гроші виділяє НСЗУ, а також допомагає фонд «Врятуй кінцівку». Останні забезпечують пацієнтів імплантами та апаратами фіксації. Препаратами та іншою продукцією допомагають волонтери. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.